Нарешті це сталося. Сполучені Штати Америки зняли багаторічну заборону на передачу зброї бійцям Азову. Адміністрація Джо Байдена таки дозволила українській бригаді спеціального призначення Азов використовувати американську зброю, скасувавши заборону, накладену, нагадаю, близько 10 років тому. Та представник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки відмовився повідомити, коли саме було знято заборону та чи потрапила американська зброя до військових Азову вже. Але, як пише The Washington Post, з посиланням на Держдеп США, скасування заборони було пріоритетом для українських чиновників, які стверджували, що бригада могла б бути більш ефективною під час оборони Азовсталі у 2022 році, якби тоді мала доступ до американського озброєння. У полку Азов повідомили, що посольство Сполучених Штатів Америки в Україні підтвердило інформацію, що 12-та бригада спеціального призначення Азов Національної гвардії пройшла передбачену законодавством США перевірку і має право на отримання американської допомоги у сфері безпеки. Це стало результатом тривалої та кропіткої роботи, яку військовослужбовці Азову систематично вели в площині боротьби з успішними результатами діяльності російської пропаганди. Брехня про Азов, котру кремлівський режим роками поширював на Заході, сьогодні зазнала нищівного удару. Також азовці подякували МВС, командування Нацгвардії, посольству України у Сполучених Штатах Америки та всім, хто відкрито або кулуарно долучився до подолання цієї заборони. І заявили, що отримання західної зброї та підготовка від Сполучених Штатів Америки не тільки підвищить боєздатність Азову, але, що найголовніше, сприятимуть збереженню життів та здоров'я особового складу бригади. Тим часом президент України Володимир Зеленський прибув до Німеччини для участі в конференції з відновлення України та переговорів із федеральним канцлером Олафом Шольцом. Президент у своєму телеграм-каналі повідомив, що міжнародна конференція з відновлення України об'єднає уряди, 10 із яких на рівні прем'єр-міністрів, а також компанії та організації для допомоги Україні. В умовах російського повітряного терору термінові рішення для української енергетики будуть нашим основним пріоритетом. З Олафом Шольцом Зеленський говоритиме про подальшу оборонну підтримку, розбудову української системи ППО та спільне виробництво озброєнь. Очікується, що глава української держави скоординує позиції з німецьким канцлером перед самітом миру, самітом Європейської ради та саміту НАТО. Також Володимир Зеленський під час свого візиту зустрінеться з президентом Німеччини та президентом Бундестагу, і відвідає військову базу, де нині проходять навчання українські військовослужбовці. І щодо Берлінської конференції з реконструкції, тобто Ukraine Recovery Conference 2024, це вже третя конференція з реконструкції з початку повномасштабної війни. І загалом сьогодні, 11 червня та завтра, 12 червня, її відвідують понад 2000 учасників з понад 60 країн світу. Там присутні представники політики, бізнесу, громадянського суспільства та муніципалітетів. Про це йдеться в спільному прес-релізі Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку та Міністерства закордонних справ Німеччини. А далі маємо ще одну гарну новину. В Україні розпочав роботу перший цех з ремонту і виробництва бронетехніки. Адже Укроборонпром і Рейнметал відкрили перший спільний цех. Як повідомляє держконцерн Укроборонпром в рамках партнерства зі світовим оборонним гігантом Рейнметал, в Україні розпочав роботу перший цех з ремонту і виробництва бронетехніки в рамках створеного спільного підприємства. Головне призначення нового майданчика – ремонт і виробництво військової техніки німецьких зразків. Це пришвидшить відновлення бойових машин і повернення їх на передову, а згодом дозволить виробляти нову техніку для сил безпеки та оборони України силами українських зброярів. І як розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин, Україна нині прагне розвивати наші виробничі спроможності спільно з союзниками, та ми вважаємо, що українська оборонка – частина європейського ОПК, яка зміцнює систему колективної безпеки Євросоюзу. Давайте послухаємо.
Тому відкриття спільного з Rheinmetall виробничого майданчика – це не лише крок до перемоги України, але й важливий етап у побудові арсеналу вільного світу. В свою чергу, генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін заявив, що цей проєкт створює нові можливості для наших захисників і захисниць, які максимально оперативно отримуватимуть техніку для бою після ремонту та техобслуговування. Важливо, що це відбувається в Україні. Іноземні партнери впевнені у нас, нашій професійності та високому потенціалі вітчизняного ОПК. Я вдячний керівництву німецького концерну за плідну взаємодію, яка дала змогу у стислі терміни обладнати та відкрити спільний виробничий майданчик. Плюс також в тому, що це дасть нам змогу забезпечувати швидкий ремонт і обслуговування німецької техніки безпосередньо на території України. А це значно підвищить ефективність наших Збройних сил. Ну і на спільному виробничому майданчику працюють українські фахівці, а технічний нагляд здійснюють представники німецького партнера. І ось що з цього приводу сказав генеральний директор Rheinmetall. Для нас дуже важливо надати Україні ефективну та надійну підтримку. Коли справа доходить до постачання запасних частин, нашим головним пріоритетом є забезпечення максимальної доступності та швидке поповнення запасів. Для досягнення цієї мети ми використовуємо наявні канали оригінальних виробників, обробляємо матеріал самостійно та з партнерами. Ми також відновлюємо оригінальні ланцюжки постачання та інтегруємо місцеве виробництво в Україні. І це дійсно дуже потрібно зараз для України та Збройних сил України. Адже бачимо, що окупанти продовжують знищувати нашу країну. 5 людей загинули, 25 були поранені протягом доби у 5 областях внаслідок російських обстрілів. Про це свідчать дані обласних військових адміністрацій. Зокрема, 4 людей загинули, а 11 зазнали поранень на Харківщині, повідомив голова ОВА Олег Синягубов. За його словами, обстрілів зазнали Харків, Харківський район і Чугуївський район. Там також пошкоджені будинки, гаражі, автомобілі, складські будівлі цивільного підприємства. 1 людина загинула, 9 зазнали поранення 10 червня вчора на Донеччині, повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. А 1 людина зазнала поранення на Херсонщині. І станом на цю годину маємо ще інформацію про те, що росіяни сьогодні атакували Нікополь. Загарбники запустили по Нікополю 6 дронів камікадзе. Поранення отримала 87-річна жінка. У неї множинні осколкові ураження. Постраждалу госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також ворожі снаряди потрощили приватні будинки, господарські споруди, парники і лінію електропередач. У Запоріжжі біля під'їзду багатоповерхівки невідомі скоїли замах на місцевого чиновника Максима Денщика. Від отриманих поранень чоловік помер у лікарні, повідомляє поліція. Давайте послухаємо. До чергової частини ГУНП Запорізької області надійшло повідомлення про стрілянину біля багатоповерхового будинку у житловому масиві міста Запоріжжя. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено на місці пригоди особу місцевого мешканця, який є посадовою особою з Запорізької міської ради. Невідома особа чинила 4 постріли в потерпілого, після чого скрилася з місця вчинення злочину, де під час надання необхідної медичної допомоги потерпілий помер. На даний час проводяться необхідні слідчо-розшукові дії, спрямовані на встановлення свідків вчинення кримінального правопорушення, а також особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Нагадаю, на початку травня чиновника було відсторонено від виконання обов'язків директора Департаменту правового забезпечення міської ради. І далі про гучне розслідування журналістів. У дівчини заступника генпрокурора Вербицького знайшли маєток за 48 мільйонів гривень та авто вартістю $100 тисяч. Журналісти проєкту «Схем» з'ясували, що дівчина заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького, тобто Христина Ільницька, у 2024 році стала власницею елітного майна на суму щонайменше 52 мільйони гривень, не маючи при цьому для цього достатніх власних офіційних доходів. Вона придбала будинок в елітному котеджному містечку Коник в Києві площею 240 квадратних метрів, ринковою вартістю понад $1 мільйон.
мільйон доларів. А ще автомобіль Porsche 2023 року випуску вартістю 100 тисяч доларів. До речі, за будинок за договором Ільницька заплатила в 24 рази менше ринкової вартості. Крім того, судячи з її публікацій в соцмережах, вона також стала власницею салону красоти у столиці. При цьому її сукупний дохід, прозвітований перед державою за останнє десятиліття, склав трохи більше 360 тисяч гривень. У коментарі схемам заступник генпрокурора Дмитро Вербицький заявив, що їхні стосунки з Христиною Ільницькою не носять сімейний характер, що передбачало б відображення її майна в його декларації, і заявив, що не надавав їй допомогу у купівлі нерухомості. А от сама Ільницька теж не спростувала, що перебуває у стосунках, додавши, що на даному етапі вони не носять сімейний характер. І своє майно, куплене у цьому ж 2024 році, на загальну суму більше 50 мільйонів гривень, вона пояснила, зокрема, тим, що колись мала яхтовий бізнес зі своїм неназваним колишнім хлопцем, від якого нібито і отримала у спадок за заповітом чимало активів. Ось така от історія, яка, я сподіваюся, матиме продовження після того, як нею займуться правоохоронці.